Санкції проти Росії, макрофінансова підтримка України та реформи – це теми зустрічі прем'єра Арсенія Яценюка та президента Європейської ради Дональда Туска. Голова українського уряду розповів про те, як Київ виконує мінські домовленості. Зокрема, про ухвалені парламентом зміни до законів про особливий статус окремих районів Донбасу. Україна робила і робить усе, щоб був мир і стабільність, каже Яценюк. А стосовно санкцій проти Росії, то мова може йти лише про їх продовження та посилення. Прем'єр упевнений, в цьому питанні Євросоюзу вдасться зберегти єдність. Формула російської стабільності – це нестабільність у Європейському Союзі. Якщо Путін зруйнує єдність між країнами-членами ЄС та між лідерами країн ЄС, це буде історія найбільшого успіху президента Путіна. І це буде катастрофа для Європейського Союзу. У Брюсселі Арсеній Яценюк візьме участь у саміті Євросоюзу, а ще у програмі його візиту перемовини із президентом Єврокомісії Жаном-Клодом Юнкером та главами урядів і країн ЄС.